Можна і необхідно не тільки бачити проблемні питання, проблемні ділянки, їх, звісно, сьогодні не обминемо, але і бачити можливості, посилення, певні досягнення і результати, успішні результати дії армії української. І ось біля Липців цей Листя спецоперація, одна із таких точок. Ви могли би трішечки розставити акценти, прокоментувати, що важливого саме тут? Ну, от, власне, Харків, північ Харківщини показує, які чекають наслідки армії та будь-яких сторін, якщо наступальні дії плануються як пропагандистські, а не як наступальні дії, підкріплені особовим складом, вибудування логістики і ешелонування резервів. Річ в тому, що з самого початку наступ на півночі Харківщини російських військ передбачався як такий, що наступ російських військ буде супроводжуватися шаленою інформаційною кампанією в плані підняття паніки українського населення, звинувачення у всіх зрадах і бідах військових, що на цьому напрямку, що, скажімо, командувачів за напрямками. Ми ж пригадуємо, яка інформаційна кампанія розкручувалася в соцмережах ворогом і в іноземних джерелах, і створювалось тоді враження, що ми не відступили там наші збройні сили, скажімо, від лінії кордону на 3-5 кілометрів, а чуть вже ворог не біля Збруча і Дніпро вже перейшов. Але коли інформаційна хвиля стихла, ми побачили, що задіяних сил, засобів російських військ недостатньо. Ми зуміли швидко зорганізувати підтягування на цьому напрямку резервів військ із урахуванням того, що ми тоді ще мали досить серйозний снарядний голод, оскільки ми пригадуємо з вами, це був момент, коли ще поставки західної зброї не відбувалися через, власне, інші нюанси. Це ми окремо можемо потім обговорити. Ми всі пригадуємо це обмеження на надання, а вірніше, не голосування, що Конгресом, що Європейським Союзом, у цих 50-60 мільярдів для озброєння збройних сил. Але ворог не зміг розгорнути тактичні наступи в оперативний чи стратегічний, не зміг, власне, зайняти наші фортифікації на цьому напрямку, попри все, які там у нас теж свої були нюанси, багато експертів, фахівців і так далі розповідали страшні речі, але реальні лінії, які були вибудовані на цьому напрямку, ворог не зміг зайняти. Наші все-таки закріпилися, ну і потім пішло логічно. Коли ворог на вузькій лінії, хай і широкій, проводить наступ, але він не вдалий, а це був Липці, по суті, Вовчанський розрахунок був на цій 70-кілометровій лінії проводити наступ. Другий момент, що теж варто оцінити, що ворог ні в Липцях, ні в Вовчанську не зміг ефективно закріпитися. Не дало їм можливість використовувати, скажімо, ті переваги, які любить використовувати російська техніка. А це засіювання піхотою, власне, міських забудов, ховання їх по підземеллях, по каналізаціях для того, щоб накомбечити сил. Бронетехніки на цьому напрямку ворог не мав, оскільки основну масу, це теж правда, але чомусь пройшло повз увагою нашими військами, що безпілотниками, що артилерію вдалося знищити, коли вони готувалися для підсилення їхньої піхоти на цьому напрямку. Отже, сам потенціал операції був зірваний. Ворог намагався тоді побудувати тактику підтягання інженерної техніки для того, щоб допомогти своїм військам закріплятися і починати ту тактику, знаєте, нагнітання, просування військ, хай потрохи, але валом. Ми тоді теж дуже багато збройні сили знищили інженерної їхньої техніки. Ну і, звичайно, протидія і до честі наших спецпідрозділів, наших бійців, та й піхотинців, і навіть, знову ж, тих навіть і бригад територіальної оборони, які там прийняли на себе перший удар, коли запал ворога обірвався. Окрім цього, резервів масштабних там підтягнути вони не змогли. Оскільки провести наступальні операції на Сумщину вони теж не встигли, бо ми провели Курську операцію свого роду. Отже, російські війська, які там зайшли, вони, по суті, зобов'язані були покладатися більше на себе, аніж на якийсь потенціал, ресурс ззовні.
І почалося методичне їхнє винищення. Перше оточення це було російських військ на Прогресі, завод біля Вовчанська. Ну і бачимо зараз другу специфіку, коли і спецназівці, і ГУР, і Збройних сил, власне, і провели на цьому напрямку вдалу операцію, оскільки це наша територія, все одно ми там знали з особливості специфіки географії місця, плюс підтримка на місцевого населення, це теж важливо. І ми зараз маємо результати. А що важливо, ворог свій час не розміг розвинути, власне, Лиманно-Куп'янський напрямок, який вони сподівалися вийти на зустріч своїм військам на півночі Харківщини, для того, щоб вибудувати, скажімо, лінію ворожих військ для нанесення артилерійських, повторюсь, прямих артилерійських ударів по Харкові. Тобто на одному напрямку зламався або не буде доведений до кінця оперативний задум, і це призвело до цього, що ми зараз з вами спостерігаємо. Пане Іване, але на Куп'янський, я розумію, саме на цей напрямок росіяни все ж таки тиснуть і прямо зараз і намагаються зробити і його однією з дуже гарячих точок нинішньої от картини на фронті. Однозначно зараз, але я ж кажу, що якщо би їм вдалося в районі Вовчанська, Липці по цій напрямку фронту, там 70 чи скільки, чи 100 кілометрів, то вони би підійшли би до Харкова на рівень нанесення власне артилерійських прямих ударів, і це би серйозно підсилило їхні війська або дало би їхнім військам можливість атакувати збройні сили власне з Лиманно-Куп'янського напрямка. Тим паче, що там поруч Білгорщина, і через яку вони серйозно вибудували логістику для підтримки свого військового контингенту на Харківщині. Ну, ці ж самі рейди на Білгорщину РДК теж добряче попсували росіянам нерви і здоров'я, але якщо, скажімо, на Курщині у них була слабо розвинута власне військова логістика, то Білгорщина, Брянщина там досить непогано все вибудовано було, але з розрахунок так їхньої улюбленої тактики кліщів, які вони завжди любили проводити для наступу на Харків, не вдалась. Лиманно-Куп'янська операція тепер виконує яке основне завдання? Не завдання бити на Харків, а повернути території, з яких російська армія вийшла під час нашого наступу на Харківщині. І ми бачимо, що зараз для них основне завдання прорватися в район Оскільського водосховища, яке, по суті, живить водою агломерацію Слов'янськ-Краматорськ-Дружківка. Тобто все одно навіть наступ на Оскільське водосховище, воно передбачає не стільки окупацію Харківщини, як спроба підсилити російський контингент, який діє на Донеччині. Пане Іване, власне, про Донеччину і кажучи про певні результати, тут вони обопільні. Є російські просування, але є українські просування. Інститут дослідження війни про це говорить і на цьому акцентує, зокрема, увагу, що на певних позиціях біля Турецька і Покровська є українські просування. Тобто в цій боротьбі є неоднозначний вектор, він такий обопільний, і українці теж мають результат. Але на часі в Яр загалом на Покровськ, на Курахове росіяни тиснуть і намагаються посилюватися в цих напрямках. І крім того, в Курській області теж намагаються от західну частину атакувати, західну частину цієї ділянки, яку наразі контролюють українці. Але є от ці просування. Який ми можемо зробити висновок? У росіян багато сил все ще, і вони здатні на різних ділянках фронту вести якийсь бій і досягати якихось результатів. Ці сили поступово закінчуються. Чому я про це питаю? Ми пам'ятаємо певні такі прогнози, оцінки, які звучали від української розвідки, про те, що, імовірно, вже на серпень Росія, мовляв, досягла такого плато верхньої частини своїх можливостей, ось наступу 24-го року, який вона намагалася розвивати. Але я дивлюся на звіт за останню добу. 210 бойових зіткнень, найбільше на Кураховському і Покровському напрямку. 1530 російських окупантів вибули з строю. Тобто це поранені і убиті. Це величезна цифра навіть на тлі того, що відбувалося протягом вересня і частини жовтня. А вересень був найкривавішим місяцем, найбільшим за втратами особового складу для Російської Федерації. Отже,
не в серпні, а ще в жовтні. Тим не менше, росіяни здатні створювати такий тиск. А українці здатні навіть трохи просуватися от там, де росіяни так тиснуть. Чому це відбувається? Завжди казав і буду казати, що якщо на такий стратегічно-політичний напрямок обирає Росія, вони будуть на ньому, чи Путін, вони будуть на ньому тиснути, навіть якщо Путін відправить своїх дітей і своїх охоронців в атаку. Для того, щоб не була знищена інтенсивність наступальних дій. І це важливо. Донеччина, власне, це напрямок, який визначений Путіним як пріоритетним, навіть набагато більш пріоритетнішим, ніж Курщина. І цьому є підтвердження декількох моментів. З однієї сторони, ми бачимо, що на Покровську, і це все більше наші бійці його свідчать, появляються російські військові, які, по суті, так би мовити, щойно підписали контракт, пройшли базову підготовку і вже опинилися на фронті. Тобто з моменту контракту там буквально проходить місяць-півтори. Так не одразу кидаються, зрозуміло, але все-таки підготовка впритик, тобто не дається ніяка розкачка в силах, не дається там якась допідготовка чи до навчання. Це означає, що вони намагають утримувати інтенсивність наступальних дій на такому рівні, як є. Чи розвинути зможуть? Навряд. Але наступати вони будуть, бо це є політичне завдання Путіна. Путін окреслив декілька політичних завдань. Оточення Донеччини, окупація Донеччини, вихід на Покровськ як політичні пріоритетні цілі. Але в них з'явилася ще одна політична проблема, і дуже серйозна, на яку вони теж не розраховували, або розраховували, що вона не зрозуміє. Це план перемоги України, який озвучив президент. План перемоги, власне, передбачає взаємодію з нашими союзниками. План перемоги передбачає те, що ми на третьому році війни не втратили свій військовий потенціал, ми готові до спротиву, навіть демонструємо міжнародній спільноті, що готові контратакувати за певних умов. І президент поїхав представляти, власне, цей план зараз на міжнародній арені. Для того, щоб зменшити ефект від цього резонансу, вони намагаються, в свою чергу, продемонструвати, що вони готові до ведення найбільш кровавих бойових дій. Вони готові там, недаремно з'явилася інформація і про північнокорейських якихось військових. Тобто, що він готовий грати ва-банк. Путін, на жаль, для нас ще не використав основну базову річ, на яку він може опертися, але це теж разово, це проведення загальної мобілізації. Оскільки провести загальну мобілізацію, це йому теж з однієї сторони серйозно поповнити людським компонентою війська, але оскільки немає техніки, то перекривати прийдеться людською компонентою. Це разово. Чому? Тому що ми пригадуємо попередню цю навіть обмежену мобілізацію часткову, яку вони проводили, який це був негатив. Зараз, коли, по суті, в суспільстві російському, а це факт, загальна мобілізація не толерується, інакше він би її провів, інакше він би не шукав способів задіяння то африканців, то північнокорейців. І другий момент, це означає визнати йому, що він наявними силами регулярних військ не спроможний виконати, досягнути цих цілей, які вони досягають. Тобто всі втрати виявляються намарними. І цього Путін дозволити не може. Тому Донеччина — це не стільки військова доцільність, бо якщо тотальним вогневим валом знищувати населений пункт за населеним, це ніяка військова доцільність, це політична доцільність для того, щоб, власне, показувати просування. Результативність сприймається як: зайшли в населений пункт, значить завдання виконано, значить цілі досягнуті. Те, що прийшлося втратити велику кількість особового складу, техніки, втрати неспівмірні результатам, російське командування і Путіна це не хвилює. Оскільки інформаційна кампанія, пропаганда це перекрутить в іншому форматі. І така ситуація насправді дає противникам України, що в Європі, що в Америці, власне, аргументувати їхні перешкоджання надання допомоги Україні. Бо, мовляв, от бачите, там тотальна війна, все горить, все палає. А от якщо ми змусимо Україну до якихось поступок перед Путіном, обов'язково всім буде щастя. Не буде нікому, крім Путіна. Але ми маємо такий результат. Тому
інтенсивність боїв будуть тривати постійно. Про те, що ворог задіє стратегічні резерви і намагається максимально тими наявними силами, що є, проводити наступальну операцію в тільки Донецькій області, хоча б візьмімо з того українські успіхи на Харківщині, раз. По-друге, вони не зуміли розвинути в себе успіх, коли на Курщині вони там свій час зуміли з одному з напрямків, так, там, навіть не те, що прорвати, скажімо, зайти в тил деяким нашим підрозділам, вони не зуміли закріпити цей успіх, були вибиті. Хоча на Курщині немає якихось серйозних мереж фортифікацій, там війна досить активна і мобільна, але все одно вони не змогли в цю нішу закинути величезної кількості військ, тому що їх немає. Все-таки ці сили, які вони задіяли на Курщині, це є максимум від того, що вони можуть ефективно і швидко задіяти зараз. Всі решту сили сковані в Україні. Пане Іване, а скажіть, а що може змусити Путіна вдатися до мобілізації? От ви акцентували увагу, що це політично, соціально для Росії не дуже бажана річ, іначе Путін би інакше вже пішов би на такий крок. Але виходить, що це теж одноразова історія, не тільки в тому плані, що з їхнім методом ведення війни просто багато цих людей гине або отримує поранення. Але це ще, якщо ти вже піднімаєш всіх людей, то треба досягти належного результату. От якщо не досягнеш, значить це політичні втрати. От як ви гадаєте, в яких умовах Путін може бути змушений? От які умови для нього будуть достатніми для того, щоб іти на цей крок? Путіна є одна проблема. Він не може викликати толерацію російського суспільства цій мобілізації. Декілька спроб вони вже робили. Перші, оці, що ми пригадуємо з вами, всякі етнічні теракти всередині Росії, оті обстріли, де намагалися звинуватити Україну. Тобто формат інформаційних кампаній чеченських війн, коли вони там визначали злого Чечена ворогом, так, і суспільство акумульовували, чи суспільство концентрували його увагу на ворогу і власне мотивацію дойти в армію, коли були підриви в Росії житлових будинків, коли ж ті самі теракти там Беслани і так далі. Тобто він мав підґрунтя і обґрунтування. Я мушу вас їх призвати, бо бачите, всередині України робиться така біда. Тепер, коли вони це пробували обіграти, воно не резонувало. Дуже важко пов'язати український слід, якщо обстрілюють росіяни-азербайджанці, а тепер ми маємо і дагестанці з чеченцями б'ються всередині. Тобто це на етнічних таких внутрішніх кашах дуже важко йому організувати протидію українській, провести мобілізацію, тим паче, що ті сили, на які він розраховував, які, скажімо, можуть стати таким символом жорсткості і успіші, ті самі кадировці, як бачимо, загрязли в внутрішніх розборках або втратили престиж у Росії, бо все-таки Курщина показала, що вони вміють гарно воювати в тилу російських військ, небажано на стратегічній глибині. Тому він сподівався, другий момент, він дуже сподівався, що Курщина дасть їм можливість власне провести оцей резонанс, давай страна огромна є. Але російське суспільство поділилося на тих, хто проти, чому втікають переселенці, і на переселенців, які були озлоблені, чому їм ніхто не допомагає виходити з території, де зайшли збройні сили. Тобто там почався внутрішній конфлікт, почався пошук внутрішнього ворога, звинуватили тих самих кандирівців втечі. Був певний шок у російського суспільства від того, що дуже багато строковиків попало в полон. Путін сподівався, що дійсно, що да, якщо він зробить там контртерористичну операцію, тобто знову ж лекала Чечні перекине на Курщину, дасть ФСБшникам, мастакам створення інтриг, провести якусь кампанію власне для того, щоб консолідувати російське суспільство, але
Українська армія зайшла, українська армія не грабувала місцеве населення, не вбивала. Місцеве населення по своїй суті, хай і давньо, але етнічно прив'язане до України. Це ж колишні українці, які попали в ворожі окупації. Тобто розіграти якусь Бучу чи якийсь Ірпінь, чи розіграти підйом, розіграти на амбіціях російського суспільства не вдалося. Тому він буде зараз намагатися шукати далі момент, коли російське суспільство в силу якихось тригерів, суспільних потрясінь вважатиме мобілізацію як факт крайньої необхідності для того, щоб от, завершити, умовно кажучи, в лапках українське питання, коли масово російське суспільство буде готове йти в армію, відмовившись там від якихось своїх благ і так далі. В нього є ще одна проблема. Війну в Україні підтримує, як правило, населення Московщини, ну, тобто прямому розумінні Московської області, Ленінградської, і старше за віком, тобто віком там, умовно кажучи, 50+. Московщина, Ленінградщина воювати не піде, і він цього не дозволить, тому що це опорні базові пункти для нього, оскільки там сконцентровані еліти. Ну і зрозуміло, що люди старше 50 років не можуть кричати «Довбійте всіх хахлов», але в зброю в руки не візьмуть, хоча б тому, що вони мало ефективні, ще менш ефективні, ніж ті в'язні. Тому в нього є певна проблема. От північну карту, північно-корейську карту він може зіграти, наприклад, задіявши частину північно-корейських солдатів, сказати, от дивіться, за нас воюють північні корейці, за нас воюють представники Африки. Там, пане Іване, і, тобто це може бути як засіб тиску і переконання свого ж суспільства? Просто для масштабів нинішньої війни, от кажуть, що, ну, принаймні те, що з'являлося як прогнози від журналістів, від військових експертів, скільки може бути військових із Кореї, це може бути там від 3 до 10 тисяч. 10 тисяч – це, звісно, якщо одномоментно з'явилась би така кількість на російському боці, це відчутне посилення. Але 3 тисячі – це, ну, не вирішує результату війни. І тому виникає питання, навіщо це Путін? Ні. Може вирішити, якщо правильно подати інформаційну кампанію. З'являється 3 тисячі північнокорейців, 10. Є як найманців, скажімо, не беремо як регулярні, а можна як регулярні. Їх розмивають по лінії фронту, і російському суспільству скажуть, от, в першу лінію пішли північнокорейці, вас ми відмобілізовуємо, але ви будете в тилах, ви будете десь там далеко від фронту. Хай північнокорейці гинуть за нас, а ви потім, коли вони захоплять українські території, поїдете грабувати. Я дуже так утрірую, але приблизно в такому форматі буде обігрувати ситуацію. Як вони задіяли строковиків для доведення бойових дій? Все дуже просто. Вони сказали, строковик – це військовий, призваний. Так, на війну в Україні ми їх не відправляємо на цю СВО. Але в Курщині у нас антитерористично, просимо дуже вперед. І ми бачимо, що скільки ми вже читаємо в російських пабліках, що по суті строковиків відправляють цілими з'єднаннями. Тобто Путіну потрібен прецедент, Путіну потрібне обґрунтування. Все решту пропаганда зробить правильно. Російське суспільство все одно живе в своїй бульбашці, в своєму якомусь інформаційному вимірі, в своїй пропаганді. Тут не потрібно переносити світогляд, світосприйняття нас, українців, як людей, які виросли, живуть і діють в демократичній країні, нас навіть час війни, коли у нас немає такої дикої пропаганди, коли у нас є альтернативні джерела інформації, у них цього немає. І от, власне, для Путіна це потрібно. Інша ситуація, що його населення настільки аморфне, що воно саме не може консолідовуватись. Воно хоче царя батюшку. Пане Іване, і якщо можна, от у фіналі нашої розмови, попереду ще кілька хвилин, війна, ну, така річ, от генерал Залужний каже, що це математика, що у війні не інші аргументи діють, а саме математика. І, на жаль, для нас, якщо росіяни здатні просто цифри робити високими, то відповідати в цьому математичному рівнянні, може, не напряму цифрами і кількістю живої сили, якимись іншими цифрами можна і треба. Давайте ми послухаємо генерала, нині українського посла у Великій Британії, і продовжимо розмову.
Абсолютно логічно та правильно робить президент України Володимир Зеленський. Він робить цей план, де кроки прописані не лише для України. Так, звісно, і Україна має чітко слідувати плану. Не слухайте жодних бродячих експертів. Не може бути у війні жодних прогнозів. У війні працює лише математика. Саме математика, яка прораховує все це. Пане Іване, із такою промовою в Chatham House звернувся Валерій Залужний. Ну, сказати би, мабуть, навіть трішки дошкульною для аудиторії міжнародної, для аудиторії британської, тому що він констатував запізнілість допомоги, неупевненість в власній позиції Заходу колективного, в українській позиції протягом попередніх років. Ну і, власне, вів до того, що нині треба допомагати більше, бо війна – це математика. Так, війна – це математика, це дуже серйозний фактор, математика і в плані, і економіка. Але також немале значення має і консолідовані суспільства, і готовність до спротиву. Математика – це важливо для того, щоб асиметрично діяти. Математика важлива для того, щоб ефективно використовувати свої ресурси. Але це і може стати певною пасткою, як стало пасткою для Путіна, який математично обраховував, що його армія більша, який математично обраховував, що його економіка в рази більша, який математично обраховував, що площа Росії в рази більша, ніж Україна. І в кінцевому результаті не врахував ментальність і бажання до спротиву українського суспільства. Математика не спрацювала в свій час, коли Радянський Союз вторгався в Афганістан. Математика не спрацювала, коли Америка заходила в Північну, коли Америка заходила у В'єтнам. І багато-багато моментів. Дуже важливий фактор – це консолідація суспільства і здатність до спротиву. Тоді працює математика. Пане Іване, скажіть, будь ласка, ось в кількості військовослужбовців, розмір армії, я розумію, навченість надзвичайно важлива, підготовленість надзвичайно важлива, але, власне, навіть кількість, відмобілізованість суспільства – це такий визначальний фактор. Ось зараз, коли ми бачили події перевірки 11 жовтня увечері, це такий, ну, ніби політичний натяк на те, що мобілізація має і може бути активнішою, що треба більше ресурсів армії. І от приблизно в цей же час з'являються у пресі від кількох різних речників. Я зустрівся вперше у такому трактуванні від Сергія Лещенка, радника глави Офісу Президента, про те, що, мовляв, західні політики, ну, якось навіть тиснуть, пропонують Україні, або навіть тиснуть на Україну з тим, щоб мобілізувати хлопців у віці 18-25 років. Чи, на ваш погляд, це буде відбуватися? Чи це необхідно? Чи можна без цього ресурсу досягати результатів? Бо досі, наскільки я розумію, політичною позицією президента була не залучення до армії саме цих людей. Ну вже ж. Оці рейди центрів комплектування не варто поєднувати до мобілізації. Оскільки основне завдання, яке в них було, це перевірка наявності людей, з якими вони працювали, спілкувалися, власне, перевірка особистих даних. Не було це базово. Так, звірка, чому люди, які не оновили свої дані, тоді до них були в межах чинного законодавства і питання виникали. Оце це важливо розділити. Тобто не було такого, що там от всі приїхали чи на концерт, чи в спортзал, усіх повантажили і поїхали. Абсолютно, так? Абсолютно, це тобто не так. Це, але в інформаційному полі це з'явилося одномоментно. Це є проблема. Проблема в тому, що в нас не розуміє, проблема, і не знаю, наскільки ми з вами завжди спілкувалися на ту тему з іншими, що мобілізаційний вік у нас вже від 18 років. Ну от він вже є. Це факт, це доконаний факт на законодавчому рівні. Призовний вік від 25. Чи буде він понижуватися? Це все буде залежати від, власне, довготривалості війни, від того, чи наважиться Путін в себе на загальну мобілізацію. Але ми маємо бути готові виходити з найгіршого сценарію,
що прийдеться мобілізовувати, чи, як кажуть, воювати і жінкам. Зараз жінки воюють в українській армії, їх є не одиниці, це є теж понад сотня тисяч людей, жінок. І другої сторони, ми маємо бути готовими і морально, і фізично до того, що прийдеться воювати. Це не означає, що ми будемо воювати. Стан готовності країни до війни насправді дуже обмежує противника його готовності воювати в довгострокову перспективу. Оце ми маємо з вами усвідомлювати і розуміти. Чому Росія закидає мільярди доларів на те, щоб зірвати в нас мобілізацію, щоб посіяти недовіру до якихось структур, щоб викликати внутрішній конфлікт? Найбільший страшний сон Путіна – це консолідоване українське суспільство, яке готове воювати і боронитися. Чи будуть призивати і які вікові категорії, все буде залежати від декількох речей. Від перше, наявності засобів для ведення бойових дій, тому що кожна людина в наш час, яка призивається в армію, вона не ходить в бій там мечем чи в рукопашну, вона є оператором якогось типу виду зброї, чи вона працює в команді, чи вона працює як індивідуальний боєць. Якщо вона не має таких засобів, вона просто вона не виконуватиме бойових завдань. Тому це буде залежати від наявності озброєнь, від наявності підтримки наших союзників і від, що важливо, спроможності Путіна відмобілізувати своє суспільство і свою економіку. Дякую дуже, пане Іване. Спасибі за роз'яснення. Дякую за сьогоднішню розмову. Іван Тимочко на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТІВІ».